мені особисто неприємно. І прошу більше такі вислови не кидати в зал відносно мене, відносно депутатів. Кожен має свою особисту думку. І попрошу вас контролювати всі ті слова, які ви кажете на мою адресу і на адресу депутатів. Я вас попрошу, пожалуйста, громадськість, вийдіть, ми приймемо рішення, ми запрошуємо на сесію депутатів, якщо ви не даєте нам працювати. Виступила з пропозицією. Раз так склалась ситуація, я готова і на відкрите голосування. А то ви думаєте, що є спеціал в кабінці таємно, то це обов'язково проти. Чому ви так думаєте? Я не знаю. Я ставлю питання на голосування. Хтось бажає ще висловитися? Ні. Так, розглядаємо питання. Ще раз, щоб ви потім мене не звинуватили. Що я і я? Питання те, що стосувалося таємного голосування, це не питання, це процедурне рішення. А питання у нас призначення Ястребова Олексія Олексійовича головним лікарем Сміурівської центральної районної лікарні. Є запитання? Переходимо до голосування. Бандров. За. Басанчук. За. Бастан. За. Бердик. За. Бережанський. За. Бойко. За. Баханов. За. Бульба. За. Вітенко. Против. Гавриленко. За. Гальович. За. Головля. За. Дібров. За. Завася. Утримувалась. Завірювання. Так, я це моя особиста. Такий, без коментарів. Завірюхін, почекай, Завірюхін. За. Заліпський. За. Караченцев. Карелін. За. Каушан. За. Клепач. Коваленко. Лихацька. За. Макаров. За. Масюк. За. Мацюта. За. Мезіна. За. Нарков. Против. Нікітін. Против. Аковитий. За. Почекайте. На. Так, не так швидко. Зрозумійте, особливо, якщо це рішення носить такий характер. Против. Аковитий. За. Партола. Утримався. Бардовська. За. Чих. За. Я сказала «за», і не треба мене звинувачити, що я чиїсь закази виконую разом з депутатським корпусом. Я прошу в залі більше такими словами не кидати. А це дійсно? Зараз посчитають його. А що ж? Вадим Іванович, забігайте. Це вашого юриста. Це ваш. Я вас звинувачу не в тому, що как, ваше мнение я поддерживаю, а вы голосуете по закону. Я прохожу пропозиции силы. Я прошу тиші в залі. Всі дуже ждали результатів голосування. Шановні присутні, всього присутніх депутатів в залі 30. З них проголосувало за 24, проти 4, утримались 2, не голосували нема. Рішення прийнято. Призначення на
дійсно, сесія дуже складна, працюємо з 10-ї години, вибачте десь за голос. Ми з вами розглянули всі питання. У нас залишилось питання різне.